Замість подіуму – стародавня полотняна доріжка, на якій моделі дефілюють босоніж, без традиційних для показів підборів. Саме такою є основна задумка фестивалю – показати справжню жіночу красу і автентику традиційного українського вбрання. Жінки та дівчата, які демонстрували стилізоване та стародавнє вбрання, приїхали з Житомира та Києва. Вони лікарі, інженери, педагоги і страхові агенти. Втім, усіх об'єднує любов до українських традицій. Тут стільки енергетики в цьому одязі вкладено, майстрині, і мені здавалось навіть, що я якусь місію несу, тому я дуже хвилювалася і навіть зараз ще хвилююся. Культура наша і мистецтво ввійшло дійсно щільно в моє життя десь років 7 назад. І я почала розмовляти українською мовою і стала носити етнічний одяг. Дуже часто в мене багато вишиванок, я не знаю, скільки я так почала рахувати, ну більше 6 точно. А ця сім'я на фестиваль приїхала з Києва. Будівельник Дмитро та менеджер Наталя разом з донечкою гуртом демонстрували стилізоване вбрання. Після показу чоловік вирішив поповнити гардероб дружини. Я займаюся над тим, щоб накопити собі средства, щоб подарувати дружині таку сукню. Вона дійсно дуже гарна і ну, ручна робота, вона як вдається в знаки. От. Ну, і взагалі то ми поважаємо і дуже любимо українські традиції, український одяг. Неймовірною пригодою вважають участь у фестивалі мама Олена і донечка Олександра з Житомира. Іти по подіуму було для мене перше в житті, але трошки так якось і цікаво, і незвично. Більше хвилювалася я, мабуть, чи моя дитина. Я б хотіла цю сукню собі мати. Вона дуже гарна, на ній вишиті розочки, вона рожева і мені вона дуже сподобалась. Ініціатор проведення такого фестивалю Ольга Богомолець стверджує, що вона лише провідник, а ось ідея належить українському народу з багатими традиціями. Аристократизм – це стан душі українців і не залежить від матеріальних статків. Аристократизм був не тільки по крові. Бердяєв писав, що аристократизм, аристократи – це ті люди, які сповідують три життєві принципи – свобода, гідність і честь. На фестивалі не лише вбрання демонстрували. Тут були і автентичні співи, і майстер-класи з виготовлення ткацьких елементів одягу. І вже проанонсували міжнародний етнічний фестиваль вбрання «Via Regia». На етнофестивалі «Аристократична Україна» дизайнери, аматори і модельєри пропозиції роблять на кожному кроці. Тут моделлю може відчути себе кожен. І я зараз цю футболку з тризубом зміню на корейське вбрання. А ось у такому вбранні ходили колись в давнину корейські аристократи. Така міжнародна автентика не випадкова. Через місто Радомишль в давнину проходив великий торговий шлях 8 країн. І це також наклало відбиток на українську стародавню культуру, яку у свою чергу відроджують сучасні етнографи.